Отже, продовжуємо рух. Так, у мене вже пише, що я вже їду. Так, 370-та, 270-та. 270-та, перетинаємо моста. І на 70-ку. А де в мене дозволи на Іллінойс? Я ще не бачу. Дозволи на Іллінойс, я ще не бачу. Цікаво. Через годину в мене буде Іллінойс Вейстейшн. Коротше, вантажі виставив так, що там 100 кілограмів туди-туди і все, і вже неправильно. І виставив її з другої спроби. Те, що ви бачили, спроба була невдала. Я посунув на 14 інчей, і ще 1000 була зайва. Було 3500 паундів зайвих. Після того, як я посунув на 14 дюймів, ще 1000, рівно 1000 залишалося. І я тоді заміряв, що це 14, і рівно половину, ще 7 відрізав, пальцем просунув, і ще буквально на 1 дюйм, на 2 сантиметри, ще далі забрав цю лопату, тобто ще назад від'їхав, і виставив так, що на трейлері в мене там ще 100 кілограм кині вже налегають. От. А попереду ми порахували, в мене було чверть баків, і я зміг залити лише 70 галонів. У мене зараз половина баків. Тобто я більше, ніж половину баків навіть залити не можу. Чому? Тому що я тоді буду нелегальним по вазі. І це я ще з рахунком того, що це мені ще годину їхати до перевірочної станції в штаті Іллінойс. Взяв собі монстра, щоб прокинутися. Рекомендую, але поменше, не таке відро беріть, бо буде трошки плющити і ковбасити. От. І вирішив таку цікаву комбінацію з домашніми сирниками. Знаєте сирники, так? Да? Правильно українське слово сирники? Є таке слово? Бо в нас ці лінгвістичні моменти продовжуються. Монстр з сирниками, такого ще ніхто не це. Так що я буду їхати, їсти, пити, а ви просто будете зі мною, між собою може спілкуватися. Так, тут стоїть якийсь ще дядька з таким трейлером. Приблизно такий трейлер, який я хочу придбати. Схожий, дуже-дуже схоже виглядає. Так. І в нього додатково вісь на траку. О, і це те, що я теж забув сказати, теж буду робити. Зараз буду інвестувати $1500 на те, щоб додаткову вісь на трак поставити. Тоді в мене на траці буде не 3 вісі, а 4. І якщо ми візьмемо новий трейлер, то не 3, а теж 4. І, тобто конфігурація 8 осей. І це, ну, від кількості осей залежить ціна на перевезення. Тобто це будуть зовсім інші вже гроші. І, звісно, вантаж можна брати на більш важкий. Оце зараз я везу, ну ви бачите, що я пів баку тільки палива можу залити, навіть не можу більше залити. Це везу зараз абсолютний максимум, що ця конфігурація може вести. У мене 3 осі на трейлері і 3 осі на траку. 6 вісей зараз задіяно. А я хочу довести це до 8. Проблема з тим, що вони додадуть трохи ваги, і трейлер буде теж більш важкий, бо він буде більш міцний для більш важких вантажів. Але, тобто, там парадокс виходить. Чим важче ти хочеш перевезти вантажі, тим важче тобі треба брати обладнання. Але це обладнання з'їдає частину ваги корисної, якою ти можеш вести на себе. Так, зрозуміло? О, тобто, треба шукати такий чіткий... Ну, поки що саме чітке, що я знайшов, це, да, 8 вісей. І 8 вісей дозволить мені... Поглядуй трошки, да. Тримай на тормозах. Трак почав катитися на мене. Просто так стояв і кататися. О, який гарний хлопець. Нікуди не поспішає, всіх випускає. Ну, це добре, що ти нікуди не поспішаєш, а в мене годинник вже клацає.
треба було зробити світлофор. Вони поставили новенький трек стаб. А світлофор не зробили ще. Це повинен бути стаб-сайн. Я тут повинен начебто зупинятися, але ми робимо ролен-стаб. Тому що 60 тонн зупиняти та розганяти з місця погано для навколишнього середовища, окей? Так. Зараз ми розженемося трошки. Шляхи не дуже, ну, без ям, без дірок, але я не знаю, як вони її клали. Такі, як бетонні пліти. І вони погано стиковані якось, чи що? І це все дергається. Треба повчитися тут шляхи, як робляться. Або у тих, хто наймає людей в Міннесоті, або тих, хто наймає працівників в Аризоні. Там люди вміють робити шляхи. Ну, є ще багато штатів, де шляхи просто ідеальні, а це Міссурі щось мені не дуже подобається. Оклахома мені не подобається. Індіана – це взагалі. Ну що, ти їхати будеш, чи ти будеш оце от спати? Зараз воно проснеться. Почути, як Харлей працює, да? От, і цей трак, це як Харлей тракового світу. Класичний. Його ще обвішати можна всякими цяцьками дуже дорогими. Там такі бампера по 2, по 3 тисячі доларів. Бампер. Ну він такий квадратний, аж до підлоги. Аж до землі. Камера дергається, це капець. Яке було питання, я не помітив, я вибачаюсь. Який клиренс у причепа? Причеп зараз не вищий, ніж 4 см над поверхнею дороги. В Україні цей причеп не доїхав.
він би не виїхав. Він би взагалі нікуди б не потрапив. 4, максимум 5 сантиметрів зараз, я побачив. Десь 2 інчі від поверхні. Дуже-дуже низький. І зараз така вага стала максимальна. Причеп зазвичай такою дугою, начебто трошки вигнутий до середини. Зараз він вирівнявся повністю, бо на нього вага максимально надавила. І приблизно посередині вона стоїть. Тобто, ну як, колеса давлять. Так що кліренс ви могли побачити, там його майже нема. З Терезів, коли я з'їжджав, то він, я чув, як він шкребече. Шкребече, бо вони там трошки нахил зробили, трошки більш не такий пологий. І причеп чіпляв за низ. Ну ці причепи вважаються нормальним, якщо залізницю переїжджаєш, колію, щоб зачепився. Тільки треба трошки розгончик взяти, бо може так зачепитися, що, ну, треба, по-перше, очами подивитися. Це по-перше. По-друге, обов'язково, щоб моментум був, тобто інерція. Щоб ти не висадився, бо якщо ти висадився, в нас один красавчик висадився, на інтерстейті здогадався розвертатися на 180 градусів, що заборонено. Там той проїзд для поліцейських, але не для всіх, для, ну, іншим не можна це робити. Він вирішив, що це йому в Україні, і що тягне він не трал, а на ланосі їде. І він вирішив розвернутися. І почав цей розворот, і висадив причепа повністю, перекрив цю, ну, магістраль перекрив. І в нього врізалася Volvo трак. Мексиканець, який з'їхав. Трак побитий вщент, причеп пропелером звернуло, а цьому мексиканцю жодної подряпини. Я не знаю, що це за мексиканець такий, може це кіт якийсь. От. І цьому тунику так повезло, підфартило, що цьому мексиканцю нічого не було. Бо інакше б він би, я думаю, міг би навіть в в'язницю потрапити за такі діла. Бо його дії призвели, наприклад, до смерті людини. Це в'язниця однозначно. Такі от справи. Так що, так, кліренс низький. Дана голова, розум, да, щоб ти дивився, що ти розумієш, що ти робиш. Він же вирішив розвернутися, як на легковій машині. Що всі просиналися і повиїжджали. Хтось тумбочку згубив. На узбіччі валяється. І що, будемо їхати чи ні? Багато я отримав, якби,
пишуть по організації, по справі. Друзі, ну перше, що я хочу сказати. Ну ви можете собі дати раду, чи вам треба, щоб якийсь, я не знаю, командир був обов'язково, чи вихователь, чи ще щось. Багато випадків, де можна самим собі дати раду, і не треба нікого очікувати чи, там, рішення, чи наказу, чи ще чогось. Це перше враження. Друге, погода. Тут занадто велика країна, щоб казати, яка тут погода. Тут хмарно, де я зараз. Зараз я приїду, буде сонячно, а приїхав я до тобі дощ. От. Друге, люди кажуть про протести. Чи варто організувати протест відносно наших ув'язнених, яких продовжують утримувати по сфабрикованим справам. Якщо протест організовувати, він повинен відбутися дуже добре організовано. Я взагалі, чесно кажучи, за якийсь сидячий протест, взяли з собою розкладні оці крісла з туристичного магазину, прийшли перед СБУ, розсілися прямо на дорозі, взяли собі там, я не знаю, напої якісь, парасольки від сонця і сидите, і все. Щоб було видно, що ви ніякі не терористи, що ви ніякі, ну, тетуханів на вас викликати. Ви розумієте, ви сидите. Коли ви стоїте, тоді можна когось штовхнути, щось там почати. Коли ви сидите, нічого почати, ну, фактично неможливо. От чого ти сьогодні взагалі виїхав? От чого ти виїхав? Чого ти взагалі з хати вийшов сьогодні? Я вибачаюсь, маленьке відступлення. Так. Прийшли організовано. Порахували скільки людей. 40 людей набрали, наприклад. Не треба дуже багато. Треба, щоб був порядок. Далі, по підрозділам треба призначити, я не знаю, сотенних, кущових, щоб, ну, щоб було так. 4 людини. Четвертий старший. Все. Старший дивиться за своїми людьми. Ніхто один не ходить в туалет, якщо хтось це не розуміє. В туалет один ніхто не ходить. Ви знаєте, що морських піхотинців Сполучених Штатів Америки заборонено справляти свої потреби під час бойових дій, да, або під час там, або будь-якій країні, щоб при цьому другий морпех тебе не страхував. Заборонено. Тобто ніхто один не відходить нікуди, тільки двох. Якщо двоє пішли, старший знає, куди вони пішли. Пішли за морозивом. Пішли ще за чимось. Зрозуміло? Отакий порядок, коли у вас буде, коли ви здатні це організувати, тільки тоді можна виходити на якісь протести. Протест повинен бути сидячим. Принесли з собою розкладні оці стульчики. Вони легкі, вони маленькі, вони багато місця не займають. Зручно вмостилися. А вони нехай стоять. Якщо вони пригонять космонавтів, ото ті космонавти нехай стоять навколо вас. А ви сидите. Сидите на телефончики, хто стрімить, дивиться, що все заряджено було. Жодне, що повз уваги не пройшло. І підрозділ розвідки, який не приймає участі в акції. Підрозділ розвідки. По парам, по двоє, по три людини. Краще, щоб були хлопець та дівчина. Подивитися, де ви будете проводити цю акцію. Подивитися, де, на які перехрестя, або на які пункти, або які кафешки, де розсадити цих людей. Зв'язок через мобільні телефони, через інтернет на є Зело, є купа всякої... Ну, купа є, купа всього. Я не розумію, якого... Херою, вибачаюсь, іти там щось голосувати, потім з'являється 5 титуханів і роблять з вами все, що хочуть. Оце я не розумію. А потім космонавти всіх начебто зачищають, всім заламали руки і половину пересаджали. Далі, позвонити телеканалам, спитати. Задати їм одне питання. У нас буде сидячий протест проти фальсифікації справ на патріотів. Ви ще сите? Це освітлювати. Ви ще будете чекати, що вам дозволить хазяїн вашого каналу? Чи ви будете журналістами, ви будете це освітлювати? Отак їм треба дзвонити і отак треба з ними розмовляти. І що вони на це скажуть? Розумієте?
При цьому не забувати самим. Всі повинні знати, як зарядити телефон, як їм користуватися, як зробити, щоб картинка натрусилася так, що нічого не видно. Як обличчя кожної петлюки зафіксувати. Прізвище, імена по батькові, все діла, ми все збираємо це. От тоді, якщо ви це організуєте, якщо буде організаційний комітет протесту, хоча б складатися, наприклад, з командирів легіонів, да? Начальників штабів бунчужних, коли будуть кущові, тобто старші трійки, коли будуть сотені, от тоді, будь ласка, йдіть на протести, тоді від цих протестів буде якийсь сенс. А не ви збираєтесь на протест, помахати прапорцями, щоб вас половину там заламали, а четвертину посадили. А їм тільки це і треба, щоб ви от щось зробили, щоб вони тільки вас могли в СІЗО. Там вони поб'ють, повідбивають вам нирки, залякають, ще щось роблять, і ви будете далі розказувати. Ще ж розуму не вистачає. Наймаєш адвоката, за тебе каже адвокат. Стаття Конституції. Нічого ти не повинен нікому пояснювати. Ви що, закон порушуєте? Ви що, на городі самоходну артилерійську установку тримаєте, щоб владу якусь захопити? Якщо ні, то ви не зобов'язані нічого пояснювати. Бо знайшлись розумники, які почали з ними діалог вести. Ну, ведіть далі. Я подивлюсь, коли там хто вийде з цієї в'язниці. Оці заходи, коли ви навчитеся, тоді йдіть, будь ласка, на протест. Якщо ви не розумієте, де ви збираєтесь, хто старший, трійки, а на всієї групи. Бо група велика, скільки в групі ніхто не знає. Старші трійки, кущові, повинні сотеням сказати, скільки з ними буде людей. А сотені докладають командирам легіонів. Тоді буде порядок. Тоді ви будете незламні. Бо сказати ми незламні недостатньо. Треба щось для цього ще зробити. Мені недостатньо цей грейдер поставити і сказати, дивіться, який я крутий, я таку штуку можу перевозити. Ще треба ланцюгами її закріпити, бо крутізна через 10 місяців закінчиться. Зрозуміло? Міссурі? Нічого не поняв. А, це Міссурі якась з тої сторони, чомусь вони тут табличку поставили. Бо я ж і так в Міссурі, яким чином я в велкам-центр Міссурі потрапляю, не зрозуміло. Ну тепер зрозуміло. Так, дядечко, ти вирішив їхати тепер, ладно. Перелаштовуюсь праву лінію. Чи праву полосу. Бо лінія вона тонка, правильно? Бо в англійській мові є line, де друга буква, як українська і з крапочкою, да? Line, а є lane. Lane це щось широке. Line це смужечка, да, тоненька. Слово лінія йде від британського line. Так. О, ти розумник великий, да? Ти на Вузькому мосту вирішив мене обігнати. От тебе в голові тирса, тебе посадили на цей трак і сказали, а то туди, в тому напрямку, пхни. І ти пхнеш. І ми проїхали кордон штату Іллінойс, Міссурі, річку Міссурі. Я зараз перетинаю на мосту, отже перетнув, всередину, отже з'їжджаю на берег, який є штатом Іллінойс. Або Іллінойс, як у вас кажеться. Насправді в французьких назвах буква «С» вона її не чутна. Штат, правильно казати, Іллінойс. І знову якась маячня з камерою. Я так розумію, що Facebook, мабуть, потребує якогось апгрейда. Не знаю, чи варто робити радіо Ташбаєв. Чи воно комусь треба. Но це вже, да, якась незрозуміла тема. Може, це пам'ять
вже почистити треба відео та світлини. Може пам'яті оперативної не вистачає. Може ще щось. Але такі от справи. Так що, ну друзі, я буду закінчувати. Ви зрозуміли мої думки з приводу будь-яких протестів активних громадянських. Мої думки з приводу ідіотів на шляхах. А це явище універсальне. Ідіоти на шляхах, ну, в будь-якій країні їх завжди знайдеш. Найбільш героїчні з них потрапляють в YouTube, да? І в YouTube можна подивитися, що вони там витворяють. Зображення нема, ну, моє обличчя ви і так знаєте. Я заїхав в декорації Marvel Universe, да. Не знаю, що це, але це якась... Цього ніколи раніше не було. Я думаю, що це пов'язано... Або мені треба апгрейдити Facebook на моєму телефоні. Може вони якусь нову фішку зробили і... Вона not comparable. Або мені треба почистити... Мої, скільки там в мене, 64 гігабіт чи 128 на моєму телефоні. Бо, можливо, пам'яті занадто багато використовано, і йому не вистачає пам'яті оперативної. І такий глюк відбувається. От. А що буде, якщо я спробую перевернути камеру зараз? Чекайте. О, нормально. А назад? О, бачите, от і знайшов. Хто шукає, той завжди знайде, да? От я і знайшов. Бо переключається з одного об'єктива на інший. І може за цього. Так, стояти на узбіччі, коли їду я, це не дуже добра пропозиція. Це я можу вскрити когось, якщо мене зліва зажму, і інший трак, наприклад, буде їхати, і хтось стане на узбіччі близько до дороги, то я можу просто, ну, тупо з чотиридверної машини зробити дводверну, наприклад. Знаєте? Будуть їхати, легко виходити, водію буде, знаєте, ну, не треба двері відчиняти навіть так. Зайшов, вийшов, знаєте, як відкрити такий, як гольф-кар, так? Або багі якесь, де нема дверей. Так. Все так трусить. Я не знаю чому. Ну я підозрюю чому, бо тут дороги такі. Це вже в Іллінойсі і теж тут щось. Іллінойс самий корумпований штат. Дорогу показати? Ну, що тут показувати? Це треба телефон в руки брати, бо інакше він дуже сильно труситься. І програма намагається це збалансувати. І починає таки робити. Зараз це покрутиться. Хіба що так. У мене дві екшн-камери. Бачите, одна 4K Sony, друга теж Sony. В них є водонепроникний корпус. Так, це все перевернути треба. Так, о. Так буде правильно. Ось, бачите, це сонька в мене 4K. Дуже потужня. Це для відеоблогерства. Ну, я так все розставив, але поки що це не роблю. А це сонька в мене вже стара, але теж гарно знімає і батарейка тримає добре. І можна закріпити десь прямо біля колеса чи, ну, щось таке. Дуже прикольні кадри можна робити. Ось, це у нас Іллінойс. Такі як поля. Я от їду на Індіанаполіс. Боже, це штат Індіана по 70-ці. Боже, яка там погана дорога. Там найгірша дорога в Сполучених Штатах Америки. Ото в мене там потрусить вже добре. Просто шкода.
шкода трошки траки трейлер їхати по такій дорозі. Ну, вже ніяк по-іншому не поїдеш. Гроші платять нормальні за цей вантаж. Тут ось якісь вишечки, якісь супутникові тарілочки. Промислова зона далі. Дуже багато промисловості. Ось розв'язочки які. Швидкість 66 миль на годину, приблизно 107-108 км на годину. Сидиш отак от, тебе ніхто і не бачить, хто там сидить навіть, бо ти за дверями схований. Ось десь тут ти сидиш, ніхто не бачить. Коли тебе обганяють, навіть не бачить, хто там сидить. Отак виглядає. Такий загальний вигляд, коли сидиш і їдеш. Це приблизно ви бачите те, що бачу я. Отак сидиш, як бабак в норці. Передачі переключаєш та їдеш собі. Приблизно так. Також зеркала пильнуєш, щоб з вантажем бачити широкий біль. Оце пів зеркала займає труба вихлопна і там стирчить цей катерпіллер. Я коли пішов брати чек на паливо. Збираю, хоча вони в електронному вигляді є. Я чув, як всі стояли, обговорювали. Обговорювали, який величезний кош цього лодера. Взагалі. Що якийсь крутий чувак везе це, а я стою, слухаю. Потім мені дали, скільки я важу. Бо першу вагу я робив, використовуючи аплікацію на телефоні. Тобто я з кабіни навіть не виходжу для того, щоб зважитися. У мене на телефоні є аплікейшн, який мене повністю зважує. Там по Wi-Fi з'єднується він з цими терезами і все робить. І показує мені вагу, навіть ходити не треба. І в мене вже закладено там, як сплачувати за це, все закладено. От. Коли тобі треба поправити вагу і ти знову зважуєшся, то перша вага $11 коштує зараз, а кожна наступна лише долар. І от чомусь в аплікейшені я не знайшов, що додаткової ці опції, де додатково ти робиш вагу. І щоб кожного разу не сплачувати $11, то я був змушений вже натискати кнопку і старим засобом, тобто гучномовець розмовляє з оператором, і він чи вона там вже знову тебе важить і каже, що все готово, заходь. Ну, бо це коштує долар, якщо ти знову зважуєшся. Там через 15 хвилин. В тебе є 12 годин, щоб зважуватися, скільки тобі треба. І я забирав свій тікет, коли я вже остаточно його поставив. І я настільки був впевнений, що я ланцюги всі закріпив до того, як я навіть отримав цей тікет, де була моя вага написана, бо я був впевнений, що я це чітко поставив. І так воно і вийшло. І
цей дядько, що давав мені, каже, ого, нічого собі, 120 тисяч паундів, загальна вага, кажу, да? То він каже, то це ти везеш цей грейдер? Я кажу, да, я. Всі одразу замовкли з повагою. Так, такий дорослий дядя такий прийшов, взяв і пішов. Всі замовкли водії одразу. Ну, дрібнички, але приємно. О. От такі у нас шляхи. Трошки повзу. Ну як повзу? 65 міль на годину. Повзу трошечки в горку, бо ну, вантаж великий. Мотор якби справляється, не перегрівається, воно температурою. Вентилятор навіть не включається, все нормально, тримає температуру. Так, і мені треба залишатися на 70-ці. Бо зараз я буду пересікати Interstate 55, який йде на Чикаго. На північ, а я йду на схід. Продовжую перетинати країну від океану до океану, якби. Якщо розвести двірники максимум на боки, може зручніше буде? Ні, нащо це робити? Нехай все буде як завод придумав. Нащо вони мені на боках? Тут все одно центральна планка є, бо тут скло з двох сторін. І ось в мене лопнуло від морозів, до речі. Це не каміння, а це я поїхав, коли по цим чортовим Монтанам їздив, та Айдахо, та цим Дакотам. То від морозу в мене лопнуло скло і пішла ось у тріщини і зупинилась там десь. А, то мені тепер, щоб поремонтувати, треба не все скло міняти, бачите? А тільки половинку. А це дешевше і зручніше. А взагалі, якби конструкція цього траку була створена в 1956 році і з цих часів вона не мала принципових змін дуже великих. Тільки косметичні. Косметично, ну, панель приборів, звісно, більш сучасна. І все таке. Треба нічого придумати, все вже інженери придумали, не треба оце зайво робити. Що ви хочете? Штат Барака Обами. Хочеш подивитися, хто який? Подивись на штати, звідки вони. Клінтон із Арканзаса, одного з самих зачуханих штатів в Америці. А Обама з Іллінойсу теж. Я б не сказав, що зірки з неба ловлять. То воно і видно по шляхам трошки. Ні, ну зрозуміло, що в Україні до таких... Так, це такий шустрячок, так. Я його пропустив, щоб він вискочив, а він мені під ногами ще плутався. А. Зараз їх обжену, бо щось воно мене. Ну, це Вольво. Зараз подивимося. Це хтось з наших. 100%. Отак себе поводить на дорозі. Ще й на Вольво. Це з якогось Гомеля чи Жмеринки. А цей що його прорвало, що почав їхати? Не їхав, тепер поїхав. Ну ладно, їдь, я подивлюся, як ти далі будеш їхати. Я сподіваюся, ти будеш далі їхати, мені не будеш заважати. Так, ну їзда, хто там трошки в темі.
Їзда відрізняється, як ви бачите, можна їхати досить швидко. Зараз я йду 70 миль на годину, це скільки там, 113 км на годину, чи швидше. Нема тут такої, як в Європі, що вони одне за одним стали і цілий день отаким потягом їдуть одне за одним. Я б там, я не знаю, з нудьги помер би, мабуть, там їздити. В Європі, я взагалі не знаю, як вони там їздять, до чого вони довели це все. Бо треба було робити якісь профспілки, боротися за свої права. Що вони там наборолися, я не знаю. Ці водіїв, там в них одні лише обмеження. То не можна, це не можна. Зарплата в них далеко не, я б не сказав, що якась хороша. Для Європи, я вважаю, взагалі дуже слабенька зарплата у водіїв там. Дуже слабенька. Може, українським водіям цікаво поїхати в Європі, там поїздити, щось заробити. Но якби я мешкав в Австрії чи Німеччині, та не дай Боже, я там за кермом сидіти, то просто капець. Тут зовсім інше, тут заробляють всі, починаючи з не дуже досвідчених водіїв, закінчуючи з та professionals. Тому тут це воно все ж таки по-іншому. Ну і то є свої мінуси. Зараз багато плаче та страждає, бо тратів набрали, а робота впала. І робота впала, а ринок тут вільний, браковий ринок тут вільний, і в них багатьох великі проблеми. В минулому році вони заробляли набагато більше грошей, а зараз вони заробляють набагато менше. А особливо важко компаніям, бо водіям нормально, вон поліцейський вже когось, ну, трак якийсь має, ось подивіться. Їхав, гнав, не дав мені його обігнати, а тепер він їхати перестав. Їхати не збирається, як я розумію. І от я повинен залежати від його настрою. Чи може вільна людина залежати від настрою якогось, не знаю кого? Не може. Знову починаємо обганяти. Знову він починає додавати швидкість. Бачите? А це людська природа така. Він починає, побачив мене в дзеркало, починає додавати швидкість. Ну добре, друже, зараз ми з тобою будемо розбиратися. Зараз ми з тобою будемо розбиратися. Де ти такий наглий взявся? Зараз ми з тобою розберемося. Що це ти за себе таке? А чого ти себе так поводиш, а? Ти можеш їхати з постійною швидкістю, а? Як нормальна людина, а? Ні, не може, не може. Бо його з рабства звільнили 250 років тому. Йому треба оце от демонструвати. Справа вся в якихось культурних, якихось, я не знаю, нахилах. Наприклад, я побачив багато чорних водіїв, дуже полюбляють стати в середню лінію і стояти там пердом. А багато шляхів у нас, які мають три полоси, ставлять знаки часто, особливо в міській смузі, що ліва полоса тракам туди не заїжджати. Ну, бо вважається, що дві полоси достатньо, да, для тратів, щоб роз'їхатися між собою. Ну, таке одоробле стає середню полосу і їде там на 10 міль повільніше, ніж можна, да? І ти в нього впираєшся, і ти його тепер повинен обходити з правої сторони. Якщо на машинах легкових тут вважається ще куди не йшло, тобто справа обганяють в Америці, хто не знає. Це в Європі порядочок, да, всі там зліва. В Америці, де хочеш, там і обганяєш. Но тракам справа, ну, не те, що забороняється, але дуже-дуже вважається погано, і справді це дуже небезпечно обганяти з правої сторони. І ти вимушений справа його обганяти. Тоді включаєш.
включається радіо і кажеш йому, ну що ти, too sexy for the right lane or what? Ну і далі йде такий набір таких слів, які, як правило, перекладачі мають труднощі перекладати. Особливо ті, хто вивчив англійську мову в університетах. Позавчора в мене такий випадок був, я їхав, мені треба було встигнути, я хотів дуже швидко крутанутися, щоб швидко розвантажитись. І що я вез? Я вез Gearbox. Що таке Gearbox? Це як, ну, як коробка передач. Уявляєте собі? Тільки це не автомобільна, це коробка передач для вітряка. Ото вітряк, що три лопасті має і що робить електроенергію від сили вітру, да, від енергії вітру. В нього є, воно ще поліцейський когось зупинив. Ви бачили цю поліцейську жінку в розовій цій кофточці з пістолетом і наручниками на штанях? Оце отак, так. Слухайте, тут така активність поліції, вона ще одного зупинила. Сьогодні у них тут серйозне поповнення місцевого бюджету відбувається. От. Їхав я дорогу, яка не є інтерстейтом, а який тільки одна полоса в кожному напрямку, але по ній можна їхати досить швидко, 65 міль на годину. Вихав якийсь кран і їде собі на 20 міль, тобто на 30 км на годину повільніше. А за ним їде ще платформа, яка везе там його всі противаги, там якісь запчасті до нього, до цього крану. І оце вони стали двох. І їдуть, а вони не мають права їхати один за одним з такою швидкістю. Той друга вантажівка повинна відстати. Для чого? Для того, щоб люди могли обганяти спочатку одну, потім другу. А коли вони разом їдуть, то їх обігнати по зустрічній полосі дуже-дуже важко і дуже небезпечно. І оце вони їдуть. Коротше, вони мене вкрали хвилин 20 мого часу. Но все одно я крутанувся швидко, приїхав і за того, що я переплутав і заїхав без дозволу, скажімо так, мене розвантажили першим. Хоча вони дуже мені там казали, ой, треба було чекін робити, ой, треба було дзвонити, апойтмент призначати. Я кажу, не знаю, брокер мені сказав 8 годин бути тут. То я був, ну, під враженням, що він вже все призначив. Ой, не призначено, ой, така бухгалтерія, прямо як в Радянський Союз потрапив, знаєте. Я прикинувся попроще, ніж я є, і сказав, ну вибачте, ну я думаю, що все нормально. Якби треба було зробити, я б зробив. От. І мене розвантажили першим, і тому я швидко ми вдалося знайти інший вантаж. Прямо в той же день я приїхав і завантажив цю техніку і поїхав, і навіть щось проїхав, якийсь 150 міль. Тобто, ну, дуже вдало. Не стояв зайвий день, не втрачав часу. Не марнував час. От. І цей кран мене вкрав зі 20 хвилин, оце вони їхали, потім вони повернули. Ми приїхали на перехрестя, і я так думаю, ну боже, аби вони їхали далі прямо або ліворуч, тільки не праворуч. Під'їжджаємо до цього перехрестя, ну звісно, вони повертають праворуч. Я так думаю, блін, це ще за ними, чорт знає скільки таскайся. Тобто, і приїхав ще, і потім я знайшов нарешті таку дорогу, розширилася, і я зміг обігнати. Нагнув я їм матюків конкретних, облаяв і взагалі порекомендував, щоб йому якась плита на ногу впала. От. Щоб він більш ніколи не сідав і не виїжджав на дорогу. Бо він всім тільки заважає. Щоб хтось. Бо, ну там кран такий за пару мільйонів доларів, який може їхати з будь-якою швидкістю. Це падло просто, оце воно боялось на ньому їхати і виїхало. От. Такі от справи. Тому ви розумієте, був дуже-дуже зайнятий всім цим. Ну,
Ну, от зараз нормальна дорога, все зелене, все дуже зелене, можете бачити ці кольори. Це Мідіан посередині. Посередині Мідіан, туди на траку краще не заїжджати, там м'який ґрунт, там і залишишся, там і ув'язнеш. Для чого зроблений цей Мідіан? Також зроблений шолдер, бачите, узбіччя справа широке, так, щоб повністю машина помістилася. Узбіччя зліва вузьке. Це сама вузька дорога Interstate стандартна, який є в Сполучених Штатах. Оце він самий вузький, щоб ви розуміли. Тобто дві лінії в кожному напрямку, плюс праве узбіччя широке, так, щоб повністю машина. Це для того, щоб могла швидка проїхати, поліція, пожежники у випадку якоїсь там. Або щоб на узбіччя з'їхала машина, яка зламалася, наприклад. І Мідіан. Оцей Мідіан, ось його тут бачите, заборонено розвертатися. Написано, окрім спеціального транспорту. Спеціальним транспортом є, як правило, поліція. І потім, коли треба цю дорогу робити ширше, цей Мідіан завалять, привезуть нову землю, да, щебінь. Все це з цієї якби ями такої зроблять вже рівне. І ще по дві полоси в кожному напрямку можна додати. Тобто ця дорога, без того, щоб у місцевих бізнесів купляти землю і розширювати її вправо, цю дорогу вліво ще по дві полоси в кожному напрямку, вона прорахована, що вона може розширюватися, якщо в цьому буде потреба. Зрозуміло, да? Так будується інфраструктура в нормальних країнах. В Аризоні мене дуже вражає, і от Наталя моя теж дивиться, там все мовчиться, все це бачить. І я їй показую, дивись, оцю дорогу, оцей шлях робили в якихось там 40-х роках, 30-40-х роках, коли машини ледве-ледве тільки з'явилися, да? А вже розумні люди знали, що настане час, коли буде машин дуже багато, і треба багато місця для цієї дороги, і треба робити, буде 6-8 смужок в одному напрямку. І такі дороги в Фініксі у нас є, по 8 полос в одному напрямку є. І вони це все завчасно відгородили, завчасно це зарезервували, якщо можна так сказати. Саме такий підхід, таке розуміння повинно бути у людей, які будуть це робити в Україні. На жаль, там, ну, вибачте, забагато демагогів і так званих спеціалістів, які, ну, абсолютно ні в чому не розуміються. От, лише піти на телебачення з розумним виглядом про щось там, про відсутність політичної волі, да, теревені порозводити. Ось я вам показую інфраструктуру. І, як бачите, трава засіяна, спеціальний сорт трави. Ну, тут якась вона така пожамкана, ну, Іллінойс, що ви хочете, це не Аризона. От, вона якась пожамкана трошки, але це трава корінням тримає землю. Тому дороги чисті. А прямо під бетоном або закінченням шляху, бачите, щебінь насипаний. Щебінь теж тримає пиль і грязюку внизу. Ось праворуч і ліворуч зроблені насічки такі. Бачите, прорізані. Спеціальна така є, як фреза. Вона їде і прям ріже в бетоні або в асфальті вже прокладеному. Їй треба тільки керувати, щоб вона рівно їхала. Да? І оце вона прорізає. Ось тут старе, тут нема таких насічок. Тут інші. Такі широкі, їх майже не видно. От, бачите, це старе узбіччя. А до цього було нове. Ось на старому нема таких насічок, але теж є, але інше. Якщо на них виїхати, то починає так гуркотіти в машині. Це зроблено для того, що якщо людина втомлена їде, засинає, щоб вона могла прокинутися і, ну, встигнути сконцентруватися якби на дорозі і не улетіти в узбіччя. Ось для чого це робиться. От така вам до інфраструктури. Також ось праворуч ми бачимо так звану сервіс роуд, тобто сервісна дорога. В Техасі це стандарт. В Техасі їдеш ось інтерстейт, да? І паралельно інтерстейту йде сервісна або локальна дорога, яка розвантажує інтерстейт, щоб локальний трафік не їхав на інтерстейт. І тут всі їдуть, кому куди треба. Вона двостороння, по одній полосі в кожному напрямку. Тобто, бачите, сама дорога, ви бачите, скільки займає тут
І можна її далі буде розширяти. Тобто цю сервісну інкорпорувати в Interstate, оце заповнити землею, тут три полоси помістяться, і тут, як я казав, по дві полоси в кожному напрямку. Рахуємо, дві існуючі, третя узбіччя 5, тут 3, 8, 9, 10. 10 полос в одному напрямку можна зробити шлях, якщо на це буде потреба. Отак от. Отакі от справи. Як бачите, не поспішаючи, не обганяю, тому що мені обганяти взагалі трошки важкувато з оверсайзом. Я їду, якщо ви подивитеся в дзеркало, ось подивіться в дзеркало, я їду так, щоб за свою смугу взагалі не виступати, а от праворуч, якщо ви подивитеся, то ви побачите, що я їду з частиною вантажа. Отак вам можу краще буде видно. Я їду з частиною вантажа, яка прямо перекриває цю білу смужку, прямо над нею висить. О, прямо над нею висить. Тому мені треба дуже уважно дивитися, якщо якась буде будівництво дороги, бо можуть поставити бетонні ці бортики, і можна, ну, це дуже велика неприємність, якщо в нього в'їхати. От. І мені треба також намагатися не забирати простір у інших, щоб їм, бачите, щоб вистачало місця спокійно там їхати. Но якщо я в'їду в будівництво дороги, наприклад, то я можу навіть спеціально забрати всі дві полоси. Бо в мене місця мало, мені, наприклад, справа можуть заважати бетонні обмежувачі, і тоді я стою на півтори полоси, щоб мене ніхто не намагався обігнати, бо вони їх може там затиснути, бо в них може бути звуження і в мене звуження. А я широкий, я займаю більше, ніж одна полоса, розумієте? От. А вони це не розуміють. Люди це не розуміють, вони не розуміють, що відбувається. Їхали, і тут ні з того, ні з цього дзеркалами впираються одним дзеркалом в бетон, другим дзеркалом в мене, мій вантаж. Тому іноді, тобто я повинен це все бачити і прораховувати, і якщо треба, то перекривати собою дорогу. Ну, лопата ця виглядає, якщо ви її бачили, досить страшно. Там такий зуб'я, там така лопата, що там, ну, біля цієї лопати ніхто там сильно не їздить. Всі намагаються поскоріше покинути ту зону, бо та лопата, по ній видно, що вона не гнеться, не прогибається. Вона, куди вона поїде, там нічого не буде. Переможе лопата, а не машина чи там скло, чи ще щось. Отак зелено тут, якісь тут. І пішли іллінойські дороги. У мене вся повітряна підвіска, тобто воно все пом'якче, але все одно. Все одно трошки трусить. Ви бачите, стики. Бо міст бетон, а тут асфальт. І в Іллінойсі у них велика проблема зробити це в один рівень. От далі пішла нова дорога. Ось, бачите, і оця стиральна дошка змінилася. О, скунс. Скунса завалили. Тобто це був не скунс, а якийсь, не знаю. От, і якщо на цю дошку виїхати, давайте я відкрию вікно і ви почуєте, як воно звучить.
це сигналізує, що ти з'їхав, що тобі треба повернутися на дорогу. Так, а в мене трошки тут треба переключитися, бо не вистачає. Потужності трошки не вистачає. Будемо потужність мотора міняти. Ну, якщо будемо міняти трейлер і міняти вантажі, які ми можемо возити. Мексиканські хати схожі на українське, що це просто капець. Що їдеш, як потрапив в якусь Полтавську область. Десь, не пам'ятаю, в Техасі, не в Техасі. От не можу згадати, де я це бачив. Ну, поїхав якоюсь дорогою, якою я до цього не їздив ніколи. І таке побачив чудо. Таке трошки занедбано було. Забори такі трошки. Кривуваті. Отак їдеш і дивишся, і аж не віриться, що ти на американському континенті знаходишся. Так, то було 1500 обертів, я що сказав? Це в сотнях, 15 сотень мається на увазі. Коли показує 15 чи менше, це сотні, сотні обертів. Поля, поля, поля. Щось оброблено, щось...